Всім добрий ранок. Друзі, це була моя перша ночівля з килимком, гармошкою складним. І це було незручно. Я вчора хотів ще щось засняти, але коли заліз, то відрубився, аж відео йшло, поки не скінчилася пам'ять. Але потім прокинувся та просто було незручно, він їздив. Не те, щоб їздив, можливо, якби був килимок такий не гармошкою, можливо, було б трішки краще і, власне, треба спробувати. Але з цим було дуже незручно. Він там постійно десь там плутався. Плюс чи мінус, чи особливості гамака лелека в тому, що все ж таки потрібно краще мати андерквілт. Чому? Звичайно, якщо беремо літо, то ось таку погоду, то в принципі норм. Але якщо буде трішки холодніше, там 10, наприклад, менше 10 стопнів, то думаю, що буде не дуже комфортно, тому що тканина дуже добре провітрюється. І потрібно щось, навіть якщо лягти, наприклад, мені було дуже зручно все ж таки на терморесті, якщо рівняти з цим, то це просто п'ятизірковий отель. То по боках є місце, де буде продувати вітер. Тож краще все ж таки мати андерквілт. І я собі так подумав, що, наприклад, з цим килимком, напевно, я, немає сенсу. Це експет, напишу, який це килимок. Він великий. Розмір, ширина його, якщо був би менший, то взагалі було б недобре. Ще спробую карімат такий, звичайний, що скручується, побачимо. Але все ж таки мені було дуже комфортно на надувному терморесті. Але знову ж, мінуси того килимка в тому, що він комфортний, широкий, але він також важкий. Бо це розмір, найбільший розмір. А найменший розмір, також треба пробувати, чи вийде на ньому нормально, комфортно спати. Але ж, якщо навіть вийде, то він маленький по ширині. І якщо його використовувати, наприклад, з цим гамаком від лелека, то це буде не дуже, тому що холод буде йти по боках. Але, можливо, якщо використовувати з іншим гамаком, буде, напевно, норм, і, власне, перевіримо це. Я перевіряв це було комфортніше, але перевірю ще з меншим килимком, чи буде комфортно. І що стосується ваги, наприклад, килимок 450 грамів від терморесту був, є 370 грамів, є 260 чи 50 грамів. Це, наприклад, якщо брати комфортний килимок, в якому я ночував, 450 грамів, то у мене андерквілт важить менше. Тож, напевно, краще взяти андерквілт, мені так здається. Хоча, так, там, вішати це все, це... Може, не дуже, може, краще і мати килимок. Тож, по вазі, друзі, тут, мені здається, дуже малий компроміс. Звичайно, якщо хочемо супер облегчити, є різні, напевно, варіанти. Ось. Але якщо йдемо, наприклад, як зараз, я не дуже економлю на вазі, бо мені це не потрібно. І компактності також. Тому що цей килимок виглядає як другий рюкзак. І тоді краще взяти те, що напевно спрацює, а напевно спрацює це андерквілт. Єдине, що так, я задумався зараз про андерквілт, хочу якийсь трішки інший. Бо коли буде осінь, щоб я мав не цей андерквілт від Rockfront 200 Pro,
але щось тепліше та, можливо, просто якісніше, щоб замикалося це все зробити. Місце, які зараз дуже класно, мені дуже подобаються, власне, такі місця, де є каміння, де є мох, ліс, вода. Але фото виходять не дуже гарні, не відображають взагалі красок цього місця. Але маю надію, хоч якось ця камера передасть. А зараз, друзі, сніданок і йдемо далі.